Ще у 2012 році в Україні заборонили куріння в громадських місцях, а у 2017-му парламент ухвалив 7-річний план підвищення акцизів. У рамках угоди про асоціацію з ЄС Україна має наблизити своє законодавство до європейського ще й у питаннях зовнішнього вигляду і місць продажу тютюнових виробів, їх реклами та спонсорства. Для цього в Україні мають прийняти пакет законів, і один із головних – законопроект 4358. До другого читання депутати подали до нього 515 правок. І попри те, що шкода куріння як активного, так і пасивного очевидна, а безпечних цигарок, навіть електронних, не існує, все ж знайшлись депутати, які хотіли спростити куріння в Україні. Перший герой анти-антитютюнового регулювання – Вадим Галайчук. Він подав до проекту 4358 56 поправок, з яких понад 80% були негативними, тобто такими, що послаблюють норми законодавства з обмеження куріння. Наприклад, пропонував виключити визначення того, що таке при пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згорання та скасувати заборону курити у приміщеннях, в готелях та на вокзалах. На щастя, всі ці поправки не потрапили в документ до другого читання. Не дивлячись на те, що Галайчук входить до Комітету Верховної Ради з питань інтеграції до ЄС, здається, його позиція щодо регулювання тютюнової галузі не співпадає з умовами асоціації. Ще один продуктивний за кількістю правок депутат – Мар'ян Заблоцький. До проекту 4358 він подав 45 поправок, 56% з яких спрощували умови для куріння та розширювали можливості діяльності тютюнових компаній. Так, Заблоцький пропонував дозволити використовувати Айкос та Глоу приміщення. Цей же депутат хотів дозволити рекламу тютюнових виробів у місцях продажу та на сайтах. Андрій Пузійчук від «Батьківщини» ледве не лідер за кількістю поправок. Він подав 178 поправок, тобто майже 35% усіх поправок до законопроекту. Із них понад половина – негативні та спам. Спам – це коли Пузійчук однією пропозицією вдвічі збільшує площу для медичних попереджень на упаковці цигарок, а іншою навпаки пропонує прибрати норми про розміри медичного попередження. Жодну з цих поправок в документ до другого читання не внесли, але подібні дії нардепів відтягують прийняття закону. А от Сергій Шахов, хоча й вніс до проекту 4358 лише 6 поправок, 4 з них були негативні. До прикладу, він пропонував видалити визначення, хто є споживачем тютюнових виробів. І хоча цю поправку профільний комітет відхилив, іншу його негативну правку врахували. Дозволили обіг електронних сигарет з характерним запахом та смаком та суміжних до них виробів. Аналогічні поправки пропонували і Галайчук та Заблоцький. Їхні правки також, на жаль, пройшли до другого читання. Відомий своєю фіскалізацією Данило Гетьманцев вносив правки за своїм профілем і запропонував разом з іншими депутатами знизити акцизний податок на Айкос та Гло до 2024 року. Та є й інші законодавчі зміни, запропоновані Гетьманцевим, щодо акцизу на тютюнові вироби. 5% місцевого акцизу на тютюнові вироби ніхто не забирав у місцевих громад. Адміністрування цього податку, тобто справляння його, передали з роздрібної мережі до виробників тютюну. І все, аби 2 мільярди, які громади зараз недоотримують, вони отримували, і ми зробили їх спроможними фінансово. Мова йде про зміни до податкового кодексу. Гетьманцев правий, що обов'язок сплачувати 5% акцизу перекладається з роздрібної мережі на виробників та імпортерів. Але тоді кошти потраплятимуть не до місцевих бюджетів, а до державного. Звідти їх перерозподілятимуть у громади. Але це суперечить принципам децентралізації, створює ризик, що кошти будуть розподілятись несправедливо. Колега Гетьманцева Давида Рахамія також вніс до законопроекту 4358 правку, якою пропонував знизити ставки акцизу. Утім, ще наприкінці лютого він також пропонував знизити акциз на твени, стверджуючи, що це дасть бюджету вищі і стабільніші надходження від цієї сфери. Ми попросили у Філіп Морріса гарантійне письмо на 11 мільярдів гривень, они гарантируют поступление в бюджет 11 миллиардов гривен только с этих стиков, вне зависимости от того, сколько они продадут. То есть даже если они продадут меньше этих стиков, они все равно заплатят 11 миллиардов гривен в 2021-2022 году. Мета цієї ініціативи – нібито зменшення контрабанди. Крім того, за домовленістю Арахамії з Філіп Морріс, ціна твені в Україні не знижуватиметься. Однак аргументи Арахамії маніпулятивні.
рівні. Навіть за рахуванням зростання акцизу, вартість ТВЕНів в Україні не буде значно вищою, ніж в інших країнах, а ПД куди залишиться все ще меншою, аніж у Європі. Відтак, у вирішенні проблем контрабанди це не допоможе. А за підрахунками Київської школи економіки, якби за поправку Арахамії проголосували, то у 2021 році бюджет, ймовірно, недоотримав би 3 мільярди гривень від акцизних зборів на ТВЕН. На щастя, поправки Гетманцева та Арахамії до кінцевого варіанту законопроекту не війдуть. 7 вересня Комітет парламенту з питань фінансів, який очолює Гетманцев, зібрався ще раз і на своєму засіданні проголосували за те, щоб прибрати цю поправку з документу. Комітет пояснив бажання прибрати поправку зі зниження акцизу тим, що надходження до державного бюджету виросли. Так, із початку дії вищих акцизів на ТВЕН з 1 січня 2021 року до бюджету надійшло 5,2 мільярди гривень. Лише за 4 місяці цього року акцизу на ці товари зібрали більше, ніж за весь 2020 рік. Тож побоювання, що більші акцизи призведуть до контрабанди і відтак до зменшення надходжень в бюджет, не справдилися.